Червоні області – лідери з вакцинації. Локдаун змусив людей шикуватися у черги до пунктів щеплення. Видали паспорт і відправили воювати. Відповідь МЗС на вимогу Росії – пустити консулів до затриманого бойовика. Чи обмежать українцям в'їзд до Європи? Брюссель ухвалить рішення до кінця цього тижня. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. За попередню добу в Україні майже 19 тисяч інфікувань коронавірусом, 495 хворих померли, ушпиталили напередодні майже 5,5 тисяч людей. Водночас минулої доби понад 220 тисяч українців щепилися проти ковіду. А від початку кампанії загалом повністю вакциновані понад 6,5 мільйонів людей. У лідерах з вакцинації Червоні області локдаун змусив людей шикуватися у черги до пунктів щеплення. Через це доводиться в авральному порядку відкривати додаткові центри, а час їхньої роботи подовжувати. В лікарнях бракує ліжок і щодня необхідно все більше кисню для важких пацієнтів. Херсоном постійно курсують швидкі. У місті готуються відкривати додатково мобільний ковідний шпиталь. Та не лише нестача місць непокоїть медиків, у лікарнях може просто не вистачити кисню. Ще пару тижнів тому області потрібно було приблизно 3 тонни кисню, а нині щонайменше 11. Безпосередньо, скажімо так, домовляючись із постачальниками кисню, ну, які його виробляють. От, створили невеликий склад в місті Херсоні, куди ми цей кисень привозимо і безпосередньо можемо вже розвозити по лікарнях. За рахунок цього ми тримаємо там баланс. На сьогодні в лікарнях області майже 1500 пацієнтів із ковідом. По районах ліжка заповнені на 70%, а от в самому Херсоні вільних місць майже немає. Наша лікарня розрахована на 335 ліжок. І сьогодні всі майже задіяні під ковідний центр. У нас розрахункова була потреба лікарні без ковіда 6 реанімаційних ліжок. Сьогодні у нас вже їх 20. Не вистачає співробітників, вистачає апаратів. Медики констатують, усі тяжкі пацієнти не мають протиковідного щеплення. У відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях реанімації, на апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. Про це в один голос твердять і запорізькі медики. Та варто було лише оголосити червону зону, у пунктах вакцинації не проштовхнутися. За кількістю вакцинованих Запорізька область на 19-му місці в Україні. Тож медики і чиновники вирішили підняти планку до 11 тисяч щеплень на тиждень. Крім 6 вже наявних пунктів вакцинації в Запоріжжі, відкрилися ще 3. Міністр охорони здоров'я нагадав, уже цього тижня всі міжобласні перевезення будуть доступними лише для вакцинованих або за наявності ПЛР-тесту. А ще планують доповнити список професій, для яких протиковідне щеплення буде обов'язковим. І цей перелік розширюється, зокрема, на об'єкти критичної інфраструктури, важливі для економіки нашої країни, і розширюється на державні установи, підприємства, організації, а також на соціальних працівників, які доглядають в першу чергу за людьми похилого віку. Аби підтримати медиків, очільник Міністерства охорони здоров'я пообіцяв збільшення зарплатні. Вже наступного року базову ставку для медсестер обіцяють підвищити до 13,5 тисяч гривень, лікарям – до 20. Артем Антоненко, телеканал «Інтер». На Донбасі поранили українського бійця. Ворожа куля влучила в армійця біля Березового. Під ранок найманці обстріляли околиці зі стрілецької зброї. А поблизу Красногорівки та Золотого 4 ворог вів вогонь з мінометів 82-го та 120-го калібрів. За минулу добу 8 атак, 4 з яких із застосуванням забороненого озброєння. Поблизу Авдіївки противник накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Неподалік Зайцевого атакував з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Біля Гранітного і Лопаскиного застосував міномети 120-го калібру. Репортаж із передової далі. Працює снайпер. Розбив трубу розвідника. Ось дірка вже. Йоу! Попал обратно! 3 постріли і 3 дірки в трубці розвідника. На Донбасі знову активізувалися ворожі снайпери. Працюють і вдень, і вночі. Аби дістатися позиції, нам доводиться рухатись посадками від балки до балки, бо відкрита місцевість крізь прострілюється.
Місії на околицях окупованої Горлівки. Ворог займає тут панівні висоти. Напередодні, щоб виманити наших бійців з окопів, противник підпалив поле із сухостоєм. Щоправда, природа зіграла злий жарт. Вітер повернув вогонь у бік ворожих укріплень. Ті палали аж до ранку. Аби помститися за невдачу, супротивник обстріляв українських вояків. Ворожий запал остудила тільки злива. Воювати в багнюці нікому не хочеться. Ну ось на Донбас і прийшов сезон дощів. Бруду, це ми пройшли буквально 10 метрів, бруду реально по коліна. Зараз над окопами тиша. Сергій з побратимом можуть трохи розслабитись. На фронті чоловік – новачок. Підписав контракт лише 4 місяці тому. Сергій – бойовий медик. Утім, на чергування ходить як звичайний боєць. Але сумка з медичним інвентарем завжди при ньому. Нічого, нормально все. Треба комусь ходити, треба комусь їй надавати допомогу. Все. Це армія. Затища раптово закінчується, немов його і не було. Тільки но ворог починає прострілювати наші позиції з автомата, Олег буквально прикипає до трубки розвідника. Це ворог стріляє по нам, виманює, возможно, тому що працює у нас снайпер. Але на цій ділянці працює не тільки снайпер. Час від часу у траншеї до армійців залітають і ось такі подарунки. Андрій каже, цю ракету закинули напередодні з ручного гранатомета. Що це за боєприпас, боєць навіть не уявляє. Ніхто не знає, що це воно таке. Чи зажигательне щось таке, ніхто не знає. Утім, наші вояки в боргу у ворога не залишаються. Будь-яка активність противника карається масованим вогнем у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донецька область. У Міністерстві закордонних справ України відповіли на вимогу Москви пустити російських консулів до бойовика так званої ЛНР Андрія Косяка. Нагадаю, громадянина Російської Федерації затримали 13 жовтня біля Золотого на Луганщині. Під виглядом розмінування той проводив розвідку поблизу українських позицій. Речник МЗС Олег Ніколенко зауважив запізнілу турботу РФ про своїх громадян. Далі дослівно. Росію цікавить лише одне – видати паспорт і відправити воювати. Цинічно використали і забули. Кінець цитати. Про ситуацію на сході України і в акваторіях Чорного і Азовського морів йшлося напередодні під час зустрічі президента Зеленського з міністром оборони США Ллойд Остін відвідав Київ з робочим візитом. Говорили про поглиблення співпраці у сфері безпеки та оборони. Цих домовленостей, нагадаю, було досягнуто під час візиту українського президента в Америку. Ллойд Остін запевнив Зеленського в послідовній підтримці України з боку Штатів. Український президент своєю чергою подякував за допомогу. Ми отримали ту військову допомогу на 60 мільйонів, про яку під час мого візиту говорив президент. І ще раз повторю, що Сполучені Штати Америки сьогодні для України в цей небезпечний момент і в момент конфлікту на сході України є безпековим партнером номер один. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про Національний банк України, що необхідно для подальшої співпраці з МВФ. У другому читанні документ підтримали 255 депутатів. У такий спосіб хочуть поліпшити взаємодію між Радою та правлінням НБУ та посилити вимоги до членів обох цих колегіальних органів. Також закон має змінити фінансову незалежність Нацбанку. Сьогодні у порядку денному Ради розгляд у першому читанні проєкту закону про державний бюджет на 2022 рік. На Львівщині внаслідок зіткнення вантажівки та легковика загинуло подружжя. За попередніми даними, водій Volkswagen Caddy виїхав на зустрічну смугу і врізався у військовий ваговоз «Урал». Водій легковика та його пасажирка померли на місці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Обставини аварії з'ясовують. Через спалах коронавірусу українцям можуть обмежити в'їзд до Європи. Відповідне рішення Брюссель ухвалить до кінця цього тижня, повідомляє кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк. Україна з липня перебуває у так званій зеленій зоні, і наші громадяни могли подорожувати державами ЄС без жодних ковідних обмежень. Та навіть у разі виключення з цього переліку обмеження на в'їзд іноземців кожна країна прийматиме окремо. Про це написав на своїй сторінці у Фейсбуці речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко.
У разі ухвалення рішення ЄС не встановлює автоматично нові правила перетину кордону, а лише надає рекомендацію державам-членам Євросоюзу. Остаточне рішення про дозвіл чи обмеження того чи іншого типу поїздок громадянам України кожна держава-член ЄС ухвалює окремо на національному рівні. Досвід деяких наших сусідів, які в попередні тижні вже були виключені із зеленого списку ЄС, демонструє, що не слід очікувати тотального закриття кордонів, як торік. У Росії через спалах ковіду хочуть оголосити вихідний тиждень, мовляв, це зупинить поширення інфекції. Очікується, що вихідні запровадять із 30 жовтня по 7 листопада. Регіонам зі складною епідситуацією планують надати право встановити на робочі дні вже найближчої суботи. Нагадаю, в Росії зараз рекордна смертність від коронавірусу. Загалом у світі напередодні зафіксували понад 400 тисяч нових заражень ковідом. Майже 7 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом, окрім Росії, США і Великобританія. В Ізраїлі виявили новий штам коронавірусу, який може бути небезпечнішим за дельту. Інфікований 11-річний хлопчик, який прилетів з Молдови. Його ізолювали. Водночас Болгарія від завтра вимагатиме так звані зелені посвідки для охочих відвідати закриті громадські місця, як то кафе та торговельні центри. А на Кубі, навпаки, послаблюють обмеження, скасовують карантин та ковід-тестування для туристів. Відпочивальників чекають із 7 листопада. Через пандемію погіршилася ситуація з правами людей, заявили міжнародні правозахисні організації Amnesty International. Соціальні мережі були цензуровані, а деякі ЗМІ закриті. Через це на всі люди можуть отримати важливу інформацію, зокрема про захист від ковіду. Правозахисники наголосили, під час пандемії низка країн, серед яких і Росія, під виглядом боротьби з поширенням ковіду, ухвалили репресивні закони, що обмежують право на свободу висловлення думки. У Білорусі планують випустити вакцину проти COVID-19 власного виробництва. Олександр Лукашенко стверджує, що вакцина вже в пробірці. Це цитата. Але додав, що препарат розпочнуть випускати аж у 2023 році. Нагадаю, раніше Лукашенко називав коронавірус психозом і рекомендував білорусам труїти вірус горілкою та лазною, а також частіше дихати димом від багаття. Агенти ФБР прийшли з обшуками в американські будинки російського олігарха Олега Дерипаски, спершу в Вашингтоні, а потім у Нью-Йорку. Представники бізнесмена кажуть, нерухомість йому не належить, офіційними власниками є родичі олігарха, а обшуки начебто проводять за двома ордерами, пов'язаними з американськими санкціями проти Дерипаски. Влада США внесла його до так званого чорного переліку у 2018 році, зокрема через підтримку російської агресії в Україні. Таліби не отримують доступу до резервів Центрального банку Афганістану. Про це заявив перший заступник голови Мінфіну США Волі Адеємі. За його словами, йдеться про понад 9 мільярдів доларів, які зберігаються в американських банках. Раніше представники Талібану закликали Вашингтон надати доступ до цих коштів, начебто, щоб стримати поглиблення економічної кризи. Після захоплення влади ісламістами в країні посилилася бідність та голод, повідомляє Reuters. У США затягується процес розселення десятків тисяч афганців, яких військові евакуювали з країни після того, як владу там захопив Талібан. Про це сьогодні пише американська преса. Де всі ці люди зараз і чому для біженців не можуть знайти місця? Дмитро Анопченко розповість. Вони зараз мешкають по всій Америці. На 8 армійських базах, таких як оця у Вісконсині. Більше 50 тисяч людей. Чоловіки, жінки, діти. Афганці, яких вивезли з країни цілими родинами. Пообіцявши, мовляв, все це тимчасово, вже до Різдва точно матимете нове житло. Не сумнівайтеся, це ж державної ваги справа. Але зараз з'ясовується, все затягується. Навіть тимчасових притулків, не кажучи вже про якісь будинки, для евакуйованих немає. А на базах, де їх розмістили, вже є дефіцит припасів і випадки домашнього насильства. Газета Wall Street Journal, яка вивчала ситуацію і говорила з багатьма чиновниками, пише сьогодні. Операція з евакуації афганців майже зірвана. Тривалі бюрократичні формальності. Люди хворіють, у них немає вакцинації. Затримка з оформленням першої хвилі змушує чекати понад 10 тисяч їхніх співвітчизників, які наразі перебувають за кордоном і розраховують, що їх теж прийме Америка.
Це табори афганських біженців, які стихійно виникають зараз у багатьох країнах. Саморобні намети просто неба, жахливі злидні, нехитра їжа, яку готують на землі, і навіть її не вистачає. Але біженцями їх називає тільки преса. Формально, за американськими законами, ті, кого вивозять з Афганістану, не мають такого статусу, а відповідно і жодних прав. Все сталося так швидко і непродумано, що на відміну від звичайних біженців, які подають заяви і одразу ж підпадають під дію урядових програм, афганці не мають гарантованого міграційного статусу, аж доки Конгрес не ухвалить закону щодо видачі їм грін-карт. Проект документа вже підготував Білий Дім, але щодо евакуації з Афганістану в конгресменів так багато запитань, що навряд чи вони швидко проголосують. Чому Штати так стрімко залишили країну? Чому кинули військові бази і техніку? Чому план евакуації, як власних громадян, так і біженців, був абсолютно непродуманим? У всьому цьому намагаються розібратися навіть однопартійці Байдена, не кажучи вже про його опонентів. Отже, ніхто не виконує і обіцянки прийняти, розмістити і надати легальний статус і роботу тим, хто тікає від Талібану. Цим людям поки що кажуть, до березня точно перебуватимете тут, на військових базах. Але і ці терміни не остаточні, оскільки в багатьох штатах проти розміщення небажаних біженців несподівано виступили місцеві. Тому все, ймовірно, знову затягнеться. А отже, ще більше ускладнить і без того непросту ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові випробування балістичної ракети підводного пуску відбулися у Північній Кореї. Запуск провели з акваторії поблизу східного порту Сінпо в Японське море. І вже є реакція світу. США закликали КНДР утриматися від будь-яких дій з подальшої дестабілізації. За ініціативою Вашингтона та Лондона пуски Пхеньян обговорять на закритому засіданні Ради безпеки ООН. Неподалік австралійського Сіднея вантажівку врізався пасажирський потяг. Він зійшов з рейок, один вагон перекинувся, інший нахилився. 9 пасажирів, охоронців та машиніста ушпиталили. Перед аварією очевидці бачили водія ваговоза, який тікав від своєї машини, покинутий на коліях. Нині його розшукує поліція. Удар був потужний, сильно пошкоджена довколишня інфраструктура, колії, лінії електропередачі. Усе це доведеться демонтувати і замінити. Роботи спричинять незручності для пасажирів приміського сполучення. В американському штаті Техас під час злету розбився літак. На борту перебувала 21 людина. Всі вижили, одну жінку шпиталювали. Займання внаслідок падіння літака пожежники оперативно ліквідували. Що спричинило аварію, наразі не повідомляють. У Перу у місті Уараз стихійний базар біля дороги розігнали за допомогою водометів. Чиновники запевняють, у такий спосіб можна уникнути прямого конфлікту людей з поліцією, травмувань та затримань. Кілька продавців намагалися зупинити правоохоронців, з криками вилазили на вантажівку. Вуличні продавці не дослухаються до наших прохань і ведуть бізнес, як заманеться. Більшість торгує просто на асфальті. Хоча на базарі неподалік є за півтисячі спеціально обладнаних місць. Але ці люди вперті і не хочуть платити за оренду. У Ілона Маска попросили 6 мільярдів доларів на боротьбу із голодом. І з таким проханням до американського бізнесмена звернувся керівник Всесвітньої продовольчої програми ООН Девід Бізлі. Він зазначив, таку суму мільярдер може заробити лише за день, а саме стільки потрібно, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. До слова, цьогоріч на межі голоду опинилися близько 42 мільйонів людей, усе через кризу, яку спровокувала пандемія. На сході Африки у горах стрімко тануть льодовики. Про це заявили в ООН і припустили. Всі вони можуть зникнути вже до 2040 року. До чого можуть призвести кліматичні зміни на континенті, розкаже Владислав Політ. Африканський континент потерпає від кліматичних змін. Зокрема, доволі швидко тануть льодовики на його сході. Такий звіт оприлюднили в ООН і додали, це призводить до більш масштабних негод, що час від часу вирують на материку. Це результат бездіяльності, що триває десятиліттями, і є причиною зубожіння людей. Однак ми з цим не миритимемось. Звіт є закликом, що діяти потрібно вже зараз.
В ООН попереджають, якщо тенденція не зміниться, то вже за 20 років льодовики можуть зникнути зовсім. Зокрема, йдеться про Кіліманджаро в Танзанії, Кенійську гору та Рувензорі. І це спровокує не лише численні повені, а й водночас сильні засухи. Цим звітом ми хотіли звернути увагу до всього світу на те, наскільки вразливою є Африка. Вона зовсім не готова і просто не зможе адаптуватися до змін клімату, зокрема потепління. 2020 рік став третім найтеплішим роком в Африці за останні три десятиліття. І саме такі показники мають руйнівний вплив на добробут жителів континенту. В ООН припускають, до середини століття ВВП Африки, ймовірно, знизиться на 3%. Це призведе до ще більшої бідності на континенті. І єдиним способом вирішити як кліматичні, так і гуманітарні проблеми є інвестування в Африку, вважають в ООН. Аби відреагувати на зміни клімату, нам потрібно інвестувати близько $3 трильйонів. Тоді ми зможемо допомогти людям адаптуватися до кліматичних змін на континенті і пом'якшити їхні наслідки. Ці витрати лише здаються величезними, проте в разі погіршення ситуації суми зростуть у рази. Відреагувати на зміни клімату закликають уряди в усьому світі й екоактивісти і наголошують. Серпнева доповідь ООН про те, що ситуація з глобальним потеплінням може вийти з-під контролю, аж ніяк не жарт. Владислав Політ, новини, телеканал Інтер. Благають вулкан зупинитися на іспанському острові Ла-Пальма. Церковні служіння за припинення виверження вулкану Кумбервьєха. Люди моляться покровительниці Канар, Вірхен Дель Піном. Потоки розпеченої лави за місяць спустошили 800 гектарів родючих земель та знищили понад 9 тисяч житлових будинків. Майже 6 тисяч людей евакуйовані. Більшість вже не має куди повертатися. Ані вулканологи, ані решта науковців не можуть спрогнозувати, коли Кумбервьєха вгамується. Вірхен Дель Піно – найсвятіша для нас. Ми віримо в неї і благаємо закінчити наші страждання якнайшвидше. Вулкан приніс багато горя стільком людям. Десятки тисяч євро за один гриб. На Буковині місцевий житель вирощує дорогий делікатес – трюфелі. Першого врожаю чоловік чекав десяток років. Як йому все ж таки вдалося добитися результату, розпитували наші кореспонденти. 12 років тому Михайло Козьма вирішив вирощувати трюфелі, закупив посадковий матеріал і вирушив у ліс саджати гриби. Та врожаю довелося чекати майже 10 років. Його любимі місця – бук, дуб, граб, горішник, фундук, ліщина. Знаючи, де ви посадили трюфель під землею, грибники збирають білі гриби, опеньки, а трюфеля не бачать. Знаєте тільки ви, тому що він під землею. Росте делікатес на глибині близько 20 сантиметрів. Ми разом із Михайлом вирушаємо до лісу, що неподалік від його будинку, на пошуки. І ось він помічає знайоме горіхове дерево. Прогортаємо листя і не купуємо. Так, руками прямо? Руками, от бачите. Витягуємо. Щось трохи. Нам пощастило знайти великий білий трюфель. Він має безліч корисних властивостей, а до того ж його називають чи не найсильнішим у природі афродизіаком. Такий трюфель може коштувати на біржі Франції від 30 до 70 тисяч євро. Великани. Малі, вони, звичайно, коштують 4 тисячі євро, 2, 10, 12. Михайло розповідає, що після невдалих спроб отримати врожай уже думав облишити цю справу. Та одного разу із дружиною випадково таки натрапили на трюфель. Йшли по гриби, це буковий і дубовий ліс. Навіть не могла уявити, що це може бути трюфель у нашій місцевості, на Буковині. У нас це ж не Франція, не Італія. Після того пан Михайло перетворив сімейну кухню на лабораторію, пригадує дружина. Міцелій дозріває, от бачите, у таких бутлях, в мішках, благородна біла плесінь закладена, бачите. Далі ми зберігаємо його в холодильнику. Свіжий трюфель можна зберігати майже місяць. Можна гриб і заморожувати. Єдине, що Михайло тримає в таємниці, навіть від родичів, так це технологію вирощування. Не можна заходити. Вікна, двері не можна відчиняти. Температура має бути одинакова, все кварцоване, все запаковане.
Запах трюфеля передати словами неможливо. Це суміш аромату горіхів і білих грибів. Але найголовніше, цей делікатес росте просто у нас під ногами. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівецька область. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.